передмісті Парижа Сен-Дені завершена антитерористична операція, яка розпочалась приблизно о 4-й ранку за місцевим часом. Повідомляють, що загинули щонайменше двоє підозрюваних, в тому числі жінка з вибухівкою, яка підірвала себе. Заарештовано принаймні 5 осіб. У ході операції поранено 4 поліцейських. Тим часом у розслідуванні паризьких терактів з'являються нові факти. Поліція ідентифікувала ще одного підозрюваного. Отже, тепер кількість нападників збільшилася з 8 до 9. Семеро з них загинули на місці під час терактів. Після аналізу відеозаписів з усіх місць нападів слідчі вважають, що двом терористам вдалося втекти. Один з них раніше оголошений в розшук – житель Бельгії Салех Абдесалам. Підозрюють, що йому вдалося автівкою втекти до Брюсселя, попри те, що французька поліція тричі зупиняла його для перевірки документів. Водночас поліція намагається встановити особу одного з камікадзе, який підірвав себе біля стадіону Стен-де-Франс. Біля його тіла було знайдено сирійський паспорт. Проте щодо справжності документу існують сумніви.